щиро радий бачити всіх, вітаю. Так склалося, що те, що мені залишили попередники, приходиться щось з цим робити. І якщо ми всі знаємо, раніше у нас були колгоспи, які допомагали, утримували навчальні заклади і все інше. Ми бачимо всі, що кількість населення, сільське населення виїхало в міста, народжуваності дітей немає. З тих шкіл, які ми сьогодні будемо обговорювати, вже 4 не працюють цілий рік. Тобто, по факту, ми узаконюємо ці всі речі. Я вже сказав, що попередники загравали, казали, що вони переживають. Для мене в громаді, я не буду ділити на якісь місця призначати, але важливо 3 речі. Освіта, лікарня і комунальне наше господарство. По освіті я скажу, що для мене в розумінні мовного освіта – це якість освіти і доступність. Ми вже в цьому році купили один автобус за власні кошти, за наші з вами спільні громади. Надіюся, попадемо в обласну програму, виділено 85 мільйонів, це десь приблизно 30 автобусів по співфінансуванню. Попадемо ще один, отримаємо автобус. Зараз ми займаємося, отримали по гуманітарній допомозі автобус. Правда, ще не справилися і не розібралися, як ним користуватися. Це здоровий трьохдверний Volvo. Не новий, але я думаю, що один великий маршрут він закриє, тому що у нас, крім того, відбувається реформа загальна всеукраїнська реформа освітянська, і в нас зараз будуть сформовані 10 класи, тільки НВК 1, 2 і Іванівка, і цих всіх десятикласників треба теж буде довести до навчальних закладів, при тому, що якщо учень якийсь вибере в Стрижівці і скаже, я хочу їздити в Іванівку, а інший вибере в Ставище, нам прийдеться возити і тих, тому що така якби реформа, і так вона від нас вимагає, ми повинні допомагати. Але я знову ж кажу, що для освіти важливо ще якість. І ті класи, 3 дитини, 4-5, я рахую, це не клас, це немає можливості дитині в нормальному колективі виховуватися, нормальна конкуренція. Ці всі речі, ці малі класи не дають. Наша головна задача громади – забезпечити, розрахувати правильні графіки, розробити. Ми вже приступили до цього, розробляємо графіки. Якщо у нас навіть не буде вистачати десь транспорту, щоб ми могли всім дітям довести і дати можливість, там, може, по різним часам довозити, по різним, перва-друга зміна займатися. Тобто ми будемо робити все для того, щоб ці діти не були нічим не обділені. Наведу приклад Брилівки, яка батьки розуміють, що важливіша якість освіти для дітей. І в Брилівки ще, я думаю, більше дітей, чим ті самі Торчиці по факту, по кількості. Але вони вже давно прийняли рішення і всі їздять в Ставище, ці діти займаються, навчаються. І ніяких десь дискомфортів чи чогось іншого не мають. Те саме по садочку, можу сказати, по Станіславщику, їздять в Ейсику, та сама історія. Наша задача, нам залишилися там автобуси, зламки, які треба підтримувати на плаву, ну і паралельно ще, я ж кажу, що будемо докупляти і будемо виходити з того, щоб автотранспорт, автобусним транспортом освітяни були забезпечені. На випадок, якщо в нас щось буде ламатися чи не буде працювати, у нас є ще паралельно договір з перевізником, який буде довозити цих дітей. Через те хочу запевнити вас, що ми будемо все робити, щоб навчальний процес дітей не пострадав. Дякую всім, хто прийшов, хто розуміє. Можу такі речі сказати, щоб нас війна йде, держава всі кошти перенаправила на фронт, на підтримку армії.
йде реформа не тільки освітянська, йде реформа медицинська. Щоб ви розуміли, якщо в тому році нам зарплатний фонд лікарні був 35 мільйонів, і це забезпечило НСЗУ, тобто державу, Національна служба здоров'я, то в цьому році Національна служба здоров'я виділила тільки 20 мільйонів. І все те остальне нам з вами громаді пропонує знайти ці кошти, яких у нас немає. Не всі громади настільки спроможні. Нам говорять, що ну, значить, скорочуйте і все інше робіть. Через те дуже багато є у нас речей, які ми повинні робити. І нам з вами всім треба вибирати. Лікарня обслуговує всю громаду, 20 тисяч населення, школа, освітяни, я розумію, важливість навчання дітей і все інше, але меншу кількість населення. У нас в громаді вже багато пенсіонерів, і якщо взяти, напевно, середній вік громади, то туди вже ближче всі до пенсії. Зрозуміло, що якщо взяти якусь пенсіонерку, яка знаходиться в селі Красилівка, і доїхати до лікарні 25, і ще їхати в Білу Церкву, потім, щоб отримати якусь послугу, ну це нереально. І я рахую, що нам треба всі з вами зусилля направити на те, щоб допомогти нашій лікарні відстояти можливість і працювати. Ми будемо в цьому напрямку працювати. Через те, да, ці речі непопулярні, при кому закрили школи при Джужику. Ніхто не буде там говорити, що відбулось, як відбулось, причини аналізувати і так далі. Це зробив Джужик. Але я, розуміючи це все, розумію, що ще є і важливість того, щоб наша громада була спроможною. Якщо у нас не буде громада спроможною, може в якийсь певний час так статися, що там нас можуть розірвати на частини, там частина до Жашкова, частина до Тетіїва, можуть приєднати до Білої Церкви. Через те тут багато речей стоїть на кону, які ми повинні розуміти. Прошу вашої підтримки і розуміння в цьому питанні. Дякую. Дякую, Леонід Петрович. Можливо, є запитання? Бачите, як да, чудово, будь ласка, всі зрозуміли да, те, ну, що ви хотіли донести. Нас є, я ж кажу, я назвав три пріоритети, і ми будемо над цими пріоритетами працювати. Думаю, тут представники всіх цих напрямків зібралися, я можу відповідати. Але те, що нас, нам нелегко, те, що ми все будемо робити, там хтось чув за патрульну поліцію, я думаю, трохи можу сказати. По-перше, це нова якість, патрульна поліція. Якщо ви бачили, там, коли взятку давав депутат від «Слуги народу», і це все-таки вилізло, і його звільнили із лав «Слуги народу», і з народних депутатів, то це ж оці патрульна поліція, якому він там пропонував взятку, відмовилась і не взяла. Там дисципліна, там зовсім інший підхід. Розмовляючи з ними, він, як вони мені сказали, що вже ніякий дзвінок не буде допомагати. Але я говорю про них, це 247 робочих місць по штату. Можу ще раз проагітувати, тут більшість батьків сидять. От про якість, і зарплата 18 плюс 10 тисяч премії, це на місці в Ставищах працювати. Ще раз кажу, що в них дуже вимоги і до ФІЗО, і до, наприклад, той, хто відпрацював в поліції більше 3 років, вони не беруть. Щоб ви розуміли, тобто будується нова поліція, нова якість поліції. Але це все робиться для того, ми зараз нашим колективом в адміністрації такий у нас трохи будівельний бум і уплотнення йде, тому що ми звільнили їм, віддали ту будівлю раді того, щоб вони сплачували тут податки. У нас варіантів збільшити надходження в громаду, а з цих податків ми тоді будемо ті самі автобуси закуповувати і ті самі будемо якісь речі будувати і підтримувати нашу лікарню. Батькам, кажу, там внуки. Це дуже порядна поліція, в тому плані, що по-серйозному налаштовані. Якщо у них внутрішні чистки постійно йдуть, ті, хто бере там корупції чи ще щось, звільняються. Але для молодої людини,
яка хоче мати достойну зарплату, я рахую для Ставищ зарплата в 25 тисяч, це приємна зарплата, на неї можна тут жити. Подумайте, бо я дивлюся, там в них набір іде поступово, але щось такими темпами. Ставищани не сильно на це, може, не розуміють, може, їм не роз'яснили. Я розумію, що є загальна думка, яка вже всі в голові склалася, що поліція це десь там не сприймається. Ще раз скажу, що я думаю, що це... Я скажу так. От перві почнуть працювати, прийде час, і потім будуть іти проситися вже, може не бути місця. Ну, нас всі хочуть вичекати, подивитися, як воно буде, чи все добре, а потім і ми. Леонід Петрович, я вибачаюся, але ви перебрали регламент. Я бачу, запитань немає з залу, чи можливо їсть? Немає, дякую.